Троянда Девіда Остіна, англійська троянда Констанс. Троянда в красивій, ніжно-рожевій, кремовій, абрикосовій гамі. Як ми можемо бачити, бутони, які не розпустилися, вони мають трошки темніше забарвлення. Це малинові відтінки і навіть місцями смужечки фуксівого кольору. Ця троянда Девіда Остіна відноситься до так званої весільної серії Wedding Roses зрізочних троянд. Вона не тільки красива, вона ще має чудовий, красивий фруктовий аромат. Він не є ніжним, він є дуже насиченим, але дуже-дуже-дуже приємним. Троянда, як ми бачимо, має дуже густомахрові квіти, які налічують до 140 пелюсточок, які красиво вкладені з певними візерунками в келихоподібний бутон. Нема повтору підфарбування різними відтінками рожевого, кремового і абрикосового. Тому ці квіти, кожна з них є неповторною. Як сказав сам Девід Остін, що кожна з них є шедевром. І повтору немає. Заявлено оригінатором розмір цієї кущової троянди 110 на 75 при розмірі квіточок до 9 см. Вони можуть бути як поодинокими квітами, так і в суцвіттях, квітнути китицями. Ця троянда посаджена весною цього року вегетаційним саджанцем. За цей час наростило отакий от кущик, десь приблизно сантиметрів 75 на 50 сантиметрів. І кожна з гілочок закінчувалася квітами. На цьому пагоні вже зрізані квіти, і на цьому ще є три нерозкритих бутона і одна квіточка в напіврозпуску. Ця квіточка, я її спеціально не зрізала, вона так відквітає квіти Девіда Остіна. Вони, ці квіточці, десь більше 10 днів. Вона стала кремовою, але ми бачимо, що верхні пелюсточки, вони трошки, звісно, вже відчувається, що квіточка відцвітає. Красива ця троянда, красива і романтична. Девід Остін в цій серії намагався використати красу і сильні пагощі троянд, старовинних квітів, старовинних троянд і нові властивості. Це і більш стійкість до хворіб, до морозів і стійкість в зрізочному стані. Вони можуть стояти до 10 днів у зрісті. Красиві ці квіти, шедевральні, як, в принципі, і всі квіти Девіда Остіна.